За даними ЦВК, явка виборців становить 49,84%. Такої низької активності на парламентських виборах в Україні ще не було. Політтехнолог Михайло Нахот пояснює це тим, що люди втомилися від політиків. Також причиною називає проведення виборів влітку, коли люди або на відпочинку, або на заробітках. Народ втомився і дав шанс позасистемним політикам, які мало що обіцяли, але люди самі собі додумували, що якраз з цими політиками пов'язані якісь позитивні зміни, бо це люди з поза системи. Михайло Нахот розповідає, людям набридли старі політики, адже вони часто обіцяли і не виконували. Хоча серед волинських нардепів-мажоритарників нових облич небагато. Майже всі вже були народними депутатами. ЦВК опрацювала 100% протоколів, тож відомі точні результати. В окрузі номер 19 переміг чинний нардеп-самовисуванець Ігор Гусь. Результат майже 60% за. На 20-му В'ячеслав Рубльов, кандидат від партії «Слуга народу». За нього проголосували 42%. Самовисуванець Степан Івахів переміг на 21-му окрузі. Його підтримали 45% виборців. Із результатом 37% на 22-му окрузі переміг Ігор Палиця. А на 23-му окрузі здобула перемогу самовисуванка Ірина Констанкевич. За неї проголосували 49% виборців. За 424 місця у Верховній Раді боролися майже 6 тисяч кандидатів. Складом нового парламенту задоволені не всі. На мою думку, повністю поміняється склад парламенту, тобто ті депутати, які вже декілька термінів там сиділи і, відверто кажучи, там нічого доброго для українців не робили. Якщо чесно, насторожує, президент від одної партії, більшість від одної партії можуть начудити чогось. Голос, якийсь невідомий голос, більше набрав голосів, ніж знайома для мене, рідна і для всіх України «Свобода», нижче їх рейтинг. Мене це дивує, я націоналіст від кісток до душі. Я рада, що Зеленський має більшість. Я думаю, він об'єднається з Вакарчуком. Не тому, що Вакарчук йому потрібен, а тому, щоб трохи обезброїти Порошенка. Там дуже багато буде нових облич. Він у нас буде музичний, можна сказати, бо багато буде представників і шоу-бізнесу, і нових облич серед молоді. Ну, як вам сказати? Ну, мій кандидат не прийшов, то я не дуже задоволена. Згідно з Конституцією, на своє перше засідання Рада повинна зібратися до 9 вересня 2019 року, тобто не пізніше, ніж на 30-й день після офіційного оголошення результатів виборів.